Тобто з 1 жовтня медичним фахівцям дається жіночої статі, дається 3 роки для постановки на військовий облік. Ніяких черг, ніякого ажіотажа в територіальних центрах бути не може, тому що, ще раз кажу, це плановий захід з метою обліку і визначення загальної кількості медичних фахівців, які є, зокрема, в нашій області. Установи організації, де працюють жінки за медичним фахом, повинні повідомити територіальні центри про таких працівниць і з подальшою постановкою їх на військовий облік. Ті, що не працюють, повинні самостійно прибути в територіальний центр комплектування, пройти медичну комісію, визначений ступень придатності і перебувати на військовому обліку. Ніяких обмежень виїзду за кордон на даний час змін законодавства не прийнято станом на зараз. Жінки, які бажають проходити військову службу, призиваються, укладають контракт і проходять службу на загальних засадах, як і чоловіки, тільки з урахуванням законодавства про материнство і інші там ознаки. Всі інші, хто має відповідні спеціальності, беруться на військовий облік в добровільному порядку. Коротко.